Доброго дня всім, друзі мої! В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як виглядає школа в Едмонтоні, в Канаді. І думаю, вам буде це дуже цікаво, бо багато з вас говорили про це, що вас цікавить, як виглядає школа. І трошки поговорю сьогодні про те, як в загальному працюють класи і все працює тут в Канаді, в Едмонтоні. Особливо для ваших дітей буде, можливо, це дуже важлива і цікава інформація. Так що давайте трохи обійдемо навколо школу і покажу вам, як вона все ж таки виглядає. От перед вами, друзі мої, Остін О'Брайен High School. Ця школа є українська тут в Едмонтоні, і вона надає вам програми, де можна вчити українську мову, українську релігію, і потім ця українська мова і українська релігія зараховуються вам для того, щоб поступити в університет. І тут є багато вчителів і багато деяких людей, які розмовляють українською мовою. І я сам цю школу ходив і пройшов тут всі три класи в high school, тобто 10, 11, 12 класи я пройшов тут. Давайте підемо, подивимося навколо трохи, як це все виглядає. І я вам трошки покажу, як в загальному працює, виглядає школа і що біля школи знаходиться. От якщо подивитися в цей бік зараз, бачите, тут повністю все хати, людей якісь хати, тут така ніби як ділянка, там такий лісок, ми називали принаймні з друзями, з хлопцями його колись, коли ми тут ходили в цю школу часто. І йдемо сюди, я хочу вам показати, які тут є поля біля кожної фактично школи. І щоб ви розуміли, друзі мої, це так виглядає, майже всі школи приблизно мають такий самий варіант. От тут є боковий вихід такий теж, бачите, там боковий вихід. А тут ми постійно, тут хтось може собі відпочивати, їсти, щось таке. А тут, друзі мої, оце все поле, воно фактично належить от цій школі, бачите? Тут школа збоку. І тут можна грати футбол, американський футбол. Тобто, коли у вас фізкультура, літом гарна погода, то завжди тут люди, ми виходили і грали різні такі ігри і робили різні такі речі. От тут покажу вам, тут можна навіть так от бігати, така є доріжка бігова. І собі хтось бігав, хтось грав в футбол, хтось, зараз вам покажу, що баскетбол грав. І вона ця доріжка йде аж навколо, тому бачите, навколо повністю цього комплексу. Перейдемо сюди, я вам покажу з іншого боку. Отак виглядає бік цієї школи, бачите, різні там класи, таке різне. Зараз тут, звичайно, нікого нема, тому що це є п'ятниця, і в нас тут Пасха, як то кажуть зараз, то вихідний день. І от ходіть сюди, вам дещо покажу. Тут навіть школа має такі тенісні майданчики, де можна теніс грати навіть. Але зараз, бачите, вони сітки познімали, тому що коли в нас зимою, на зиму вони всі сітки знімають. І щоб, просто щоб, як то кажуть, щоб не псувалися сітки, і вже, як то кажуть, ще нас, бачите, трошки сніг падає і холодно сьогодні. Але коли вже почнеться дійсно тепло таке повноцінне, то це все буде набагато і набагато легше. Тут, бачите, є баскетбольні такі корти, баскетбольні такі майданчики. От скільки їх тут багато. Це ніби як середина школи. І тут можна грати баскетбол собі, тут баскетбол. Подивіться, скільки їх багато. Тобто, коли в нас є перерва тут аж годину в такій школі, в high school. І це дуже багато часу, ви можете собі грати теніс, баскетбол, футбол, можете просто собі десь сидіти, спілкуватися. Тут ці автобуси, що ви зараз бачите перед вами, оці автобуси, то вони використовуються, щоб возити студентів на різні там гуртки, або, наприклад, якщо ви з фізкультурою, ми деколи з фізкультурою виїжджали, заліз звідси і десь їхали на годину, на дві, просто грати там боулінг, або в якийсь там в ліс ходили, просто таке, щоб щось цікавіше деколи. Ми зараз отако йдемо навколо повністю. Бачите, яка це велика школа, яка це велика площа. Тут не ще є три автобуса, і тут ми вже йдемо напроти, бачите, люди живуть, мають свої хати. І прямо на хати, вигляд з хатів прямо на цю школу. Ми зараз дійдемо до головного входу, самого переду цієї школи. І дивіться, які тут ці ялинки величезні, величезні ялинки виглядають тут. От. І подивимося ще з цього боку, і потім я трошки поговорю, як працює система шкільна тут в Едмонтоні, в Канаді в загальному.
Думаю, вас це буде цікавити. Дивіться, що цікавіше хочу вам показати. Як виглядає зупинка, наприклад, в Канаді. Дуже просто все. Багато, нема дуже нічого такого особливого. Дивіться, зупинка. Показує, де, який автобус тут їде. І просто сюди люди стоять прямо біля цього, на цьому місці, і чекають на автобус, як він сюди приїде. Просто треба знати часи, коли він все ж таки приїжджає сюди. А тепер йдемо, подивимося на табличку головну цієї школи, бо бачите, пише Austin O'Brien. Зараз трошки ближче підійду, вибачте, що я цей не хочу вам дещо показати. От Austin O'Brien Catholic High School, тобто це католицька школа. І написано, що вони зараз беруть людей, їхні аплікації зараз якраз приймають на нових студентів. Тут перед школи, бачите, такі теж лавочки є. І зараз підемо, подивимося сюди, от, будь ласка. Це спереді, як ця школа виглядає, це головний вхід. І зараз я вам покажу, де український клас знаходиться, бо я пам'ятаю ще досі, зараз я от підемо сюди. І я вам покажу, де ж тут український клас виглядає. Тут парковка, до речі, це вся парковка. Це є для вчителів парковка. Тут вчителі паркуються, тут студенти не можуть паркуватися. А там ще далі перед вами то є церква така ж. Якась я точно не впевнений, яка вона є. А отут, в цій будівлі, отут прямо ховається український клас. Тобто дуже-дуже навіть цікаво. І подивіться, як тут багато гарного різного такого хатів, церква, і зараз дуже і дуже тут спокійно. Надіюся, друзі мої, вам сподобалося це, що я вам трошки показав навколо, зверху, як це виглядає, що ви мали якусь уяву, наприклад, і що ви розуміли, ці школи майже всі однаково виглядають, тобто деякі трошки менші, деякі трошки більші, але це просто одна з таких українських шкіл, де можна ходити з 10 по 12 клас. І як я вже говорив, якщо ви дивилися мій канал і всі мої відео, то ви, напевно, чули, як я розказував про те, що тут є і для з 1 по 6 клас українська школа, і з 7 по 9 українська школа. А тепер давайте поговоримо, як же працюють ці всі класи. Наприклад, з 1 по 6 клас школа як працює? Студенти мають одного вчителя, і немає ніяких там дзвінків, коли перерва закінчується чи починається. Просто ви заходите в клас, ви маєте такі ніби як шафку таку для того, щоб поставити, тобто кожна дитина має шафку, де вона може тримати свої речі, і вона закривається на замок. І ви потім маєте одного вчителя, і той вчитель вас фактично вчить, вашу дитину, все повністю, всі предмети, крім музики і української мови, наприклад. І ви мусите просто піти там в інший кабінет, фактично, на трошки там часу. І з понеділка по середу, це повний день, з 8 ранку, мені здається, десь до 3 години школа триває. По четвергах, в кожній школі по четвергах тут є короткий день. Тобто, щоб ви знали, що з 8 ранку до 12 і все, і діти мусять йти додому. Тобто, короткий день в четвер і в п'ятницю знову повноцінний день. І ви маєте одного вчителя, той вчитель вас все вчить, і студенти мають один клас, і вони разом всі тримаються докупи, і один одного, ніби як так знають, з 1 по 6 клас. Тобто це дуже і дуже навіть цікаво. Тепер, якщо ми почнемо говорити про 7 по 9 клас, то там вже система трошки інакша. Ви спочатку приходите, ваша дитина приходить в клас, має, наприклад, класного керівника. Ви всі збираєтеся, там слухаєте молитву, а якісь там новини, які в школі стаються, вам розказують. І потім вже студенти ходять і мають різні окремі предмети, які тривають вже окремі, тобто не окремі, а по 45 хвилин. Тобто у вас там є 4 різних класа перед обідом, і потім ще 3 класа чи 2 класа після обіду. І кожен клас триває десь по 45-50 хвилин, і ви маєте різних вчителів на кожен клас, на кожен предмет вас вчить зовсім інший, вашу дитину вчать зовсім інший вчитель. І підготовлює таким чином вас до цієї школи, яку я вам тільки що показував. Тому що в цій школі, наприклад, ви вже вибираєте, тобто дитина вибирає свої предмети. Звичайно, батьки за неї вибирають, але ви, наприклад, можете, наприклад, закінчити, наприклад, допустимо, 10 класу ви йдете, ваша дитина в 10 класі, то ви можете зробити так, що ваша дитина взяла клас, наприклад, англійську 10 класу, англійську 11 класу в тому самому році. Тобто, наприклад, ви вже на другий рік ваша дитина буде мати місце, наприклад, на фізкультуру чи на українську мову.
І кожен з цих предметів триває аж по 80 хвилин, і тому у вас перерва з 12 години до 1 аж триває 1 цілу годину. І у вас є два предмета перед обідом, і потім два предмета після обіду. І ці предмети дуже довгі, тому під час фізкультури ви можете фактично нормально собі навіть зіграти цілий футбольний матч деколи, провести просто. Тобто багато дуже часу, і дуже діти від того навчаються багато різного хороших таких речей. І я в загальному надіюся, що вам трошки це щось роз'яснить. Це, звичайно, дуже важко про все детально розказувати, коли відео і так вже таке довге. Але я надіюся, що вам це сподобалося, що я приїхав тут, вам показав трохи, і думаю, багатьом вам буде це дуже і дуже цікаво і важливо послухати таку різну інформацію. І дякую ще раз за це все, що ви тут є. Підписуйтесь на мій канал, що ви не пропускали різні такі інформативні відео. І ще раз дякую всім, слава Україні, і все буде Україна. Щасливо!